Мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу за кулісами. Сьогодні поговоримо про фейки, які є невід'ємною складовою будь-якої війни. Теперішнє виключення. Недостовірна інформація, яку останнім часом модно називати фейками, від англійської фейк підробка з'явилася вже з перших днів повномасштабних бойових дій. Згадаймо, хоча б для прикладу, як вразливі громадяни полювали за фіолетовими маячками у вікнах квартир, які начебто служать для наведення російських ракет. Дуже швидко з'ясувалося, що це ніякі не маячки, а фітолампи, які використовують для пришвидшення росту розсади. Та, взагалі, для кімнатних рослин або, приміром, інформація, яка стрімко поширювалася через різноманітні чати, про необхідність відключати на своїх мобільниках геолокацію, мовляв, за її допомогою ворог наводить ракети. І той, хто не відключить. Є чи не гарантованою мішенню росіян? Усі фейки спростовувалися офіційними органами. До процесу спростування підключилися Міністерства оборони, Держспецзв'язку, всеукраїнські та місцеві органи влади. Самі фейки зазвичай виникають або в середовищі, скажімо так, не дуже освічених людей, схильних до конспірології цариці всіх наук, або що значно частіше генеруються ворогом. В рамках так званої ІПСО інформаційно-психологічної операції. Втім, Дніпро навіть у цьому плані зміг виділитися на загальному фоні. Тут генератором фейків під час війни виступила сама місцева влада мерія міста. Найбільшу дичину проголосив заступник мера Михайло Лисенко, відповідальний за роботу комунального господарства. Цей начальник Жеківських слюсарів та двірників прозоро натякнув, що масштабні руйнування в Харкові та Маріуполі були викликані тим, що на ці міста російські ракети наводилися за допомогою супутникових антен. Так, так. Нам в Днепрі не потрібні ошибки Харкова і Маріуполя. Посему всем вам сообщаю, жителям в первую очередь многоквартирных домов в срок до 28 марта необходимо демонтировать, убрать все свои спутниковые антенны с фасадов и кровель ваших домов. Это вызвано необходимостью и в первую очередь защиты ваших домов и ваших соседей. Я не хочу углубляться в вопросы работы вражеской авиации и артиллерии. Просто всем необходимо это сделать. Все, Самостоятельно не убранные антенны будут демонтированы коммунальными предприятиями города и возвращены собственникам после окончания военных действий на территории Украины. Думайте не только о себе, но и о ваших соседях и близких вам людях. Демонтаж спутниковых антенн – это чрезвычайно важно. Ради вас самих. От, знаєте, я уявляю собі якогось професора радіофізики або конструктора з КБ Південне, який, звісно, прекрасно розуміє принцип наведення по радіосигналу ракети, і його першу реакцію, коли він читає оцей пост пана Лисенка, пана, який має відповідати за справну роботу каналізації у Дніпрі та рівно покошені газони, а замість цього займається тим, що вимагає негайно зняти. Супутникові антени, які начебто наводять ракети та авіацію на будинки. При цьому цей пан навіть не може аргументувати свої вимоги, тому що нічого не тямить у радіофізиці. Доводиться ховатися за загальними фразами: ні хочу углублятися в вопроси роботи вражеської авіації і артилерії. Звісно, не хоче. А от всі городяни просто зобов'язані взяти і негайно підкоритися його безглуздим вимогам. Інакше він антенну тупо відбере, хоча в нього на це ніяких повноважень немає, якась суцільна Шарківщина. І тепер професор радіофізики повинен вислуховувати голову ОСМД, який вимагає від нього негайно зняти антену, і терпіти косі погляди сусідів. Які схильні вірити в різноманітну конспірологічну маячню, і охоче підхоплюють фейки чиновника Неука. Абсурд. Втім, поведінка Михайла Лисенка цілком закономірна і зрозуміла з огляду на те, що під час війни пише у Фейсбуці його безпосередній шеф мер міста Борис Філатов? Не пишіть глупості, виключіть в городі світ, тому що будуть бомбити». У нас не 1941 рік, тому не потрібно займатися світом маскировкою. Уви, це сучасна спутникова війна, і світ не ніякого отношения к ней. І одразу після заяви Бориса Альбертовича про те, що не треба займатися світломаскуванням, його підлеглі почали відключати від електропостачання тих, хто не вимикає світло у вечірній час. Зважаючи на воєнний стан, який у нас зараз існує, обов'язково світломоскування у нас із 21-ї години або із настанням теноти, якщо, якщо є сигнал повітряної тривоги. На сьогоднішній день інспекторами інспекції з питань благоустрою вже було надано 585 вимог підприємцям міста ОСББ, ЖЕКАм та громадянам. Орендарем житла та приміщень щодо вимкнення освітлення у нічний час. Також за цей час було відрізано світлопостачання 18 підприємцям, які відмовились або не заважали наші вимоги, або були відсутні на час відвідування їх інспекторами. Це відключення було, проводилось разом із міськсвітлом, світлом. І буде можливість підключення світла знову лише тільки після о, скінчення бойових дій. Я сам знаю одного підприємця, до якого інспектори з благоустрою заявилися відключати світло під тим приводом, що він не дотримується світломаскування. Підприємець почав обурюватися. Показував їм пост Бориса Альбертовича, мовляв, ваш безпосередній начальник каже, що ніяке світломаскування не потрібно. Чому ж ви мені світло вимикаєте? В мене у холодильниках продукція на шалені гроші. Все ж зіпсується, я ж прогорю. У відповідь: там мало що там наш мер написав, знайшли, до кого дослухатися. У нас от офіційна інструкція. Мабуть, ті телеглядачі, які схильні до конспірології, побачать в діях найвищих посадових осіб Дніпровської мерії якусь хитру схему поведенню містян в оману з метою подальшого вимагання у них грошей за непритягнення до відповідальності. Ну, типу, не будемо вашу антенну забирати або світло відключати за певну платню. Випевнений, що це не так. Наведені приклади просто показник загального рівня теперішніх керівників Дніпра, показник рівня їх відповідальності під час війни. Чесно кажучи, усі ці випадки цілком очікувані від батьків міста і зовсім не дивують. А от що дійсно дивує, так це відсутність реакції на всі ці фейки з боку обласної військової адміністрації. Яка за логікою повинна їх розвінчувати у момент виникнення, а в даному випадку і притягати до відповідальності осіб, які під час страшної війни розповсюджують недостовірну інформацію: інформацію, яка, хоч місцями і схожа на маячню горічкового хворого, але тим не менше приймається на віру тими містянами, які досі ще вірять очільникам місцевої влади. Втім, військова адміністрація усю цю бурхливу діяльність головного комунальника та його шефа чомусь не помічає. З вами був Михайло Назаров. Побачимось.